4 жовтня стало святковим днем для семи солдатів 8-го навчального центру Державної служби транспорту. Хлопці відслужили 1,5 року і першими звільняються в запас. Але радості у зв'язку із демобілізацією на обличчях військових не видно. Старший солдат Володимир Вовчук з Тернопільської області має спеціальність електрикомонтажника. Планує в подальшому продовжити навчання, але залишати центр не хоче. Каже, звик до колективу. Я навіть не знаю, що я маю робити після... Після цього, тому що привик до одного, тут зараз зовсім інше буде. Я не знаю, як буду поводитися далі. Сержант Тарас Лободенюк здобув професію слюсара з ремонту шляху відновлювальної техніки. До армії звик, але в той час дуже хоче побачити рідних, які чекають на нього вдома на Вінниччині. На службу не жаліється, навпаки, каже, буде сумувати за буденним солдатським життям. За 1,5 роки в такому тісному колективі, в спілкуванні якось. Я навіть не знав, що можна так звикнути до зовсім чужих людей. Зараз з товаришами, з якими я прослужив 1,5 роки, трохи сумно розлучатись, розставатись з ними. Звик. З якої сторони навіть звик до армії. Ті, що були колись чужими, стали найріднішими і для Жана Кулакова. Хлопець радіє, що проходив службу саме тут, хоча проживає у Луцьку. У Державній службі транспорту я здобув морально-психологічні якості якісь для себе, здобув нових товаришів і став чоловіком. Я рахую, що армія – це один із етапів, який повинен пройти хлопець, щоб стати справжнім чоловіком. Привітало кращих солдатів і керівництво частини. По різним спеціальностям сьогодні звільняються солдати. Це, в першу чергу, безумовно, особовий склад з підрозділу роти охорони, який виконував бойові завдання по охороні, обороні об'єктів. Но не в АТО, тому що це строковці, а виконував задачі по охороні, обороні і в Чернігові, і по Україні в цілому, но не в зоні АТО. В найближчих планах хлопців швидко зібрати речі та встигнути купити квитки, аби вже завтра зустрітись з рідними та разом відсвяткувати дембель у колі сім'ї.